Із сльозами на очах пані Ольга дивиться на портрет свого сина. Святослава не стало ще в березні, та жінка досі не може змиритися, хоч і знає, що її син – герой. Жінку мені хочеться собі сказати, чому я його пустила. Але я розумію, що він по-другому би не зміг, тому що, в принципі, це нормальний стан нормального чоловіка – захистити свою сім'ю, родину. Поряд пан Мирон. Чоловік теж у березні поховав свого сина. Запалив лампадку під його фотографією, згадує, коли вона була зроблена. Та це він, коли кінчив школу прапорщиків. Він же у резерві був воєнному. Не забувай, що ми за тебе думали і переживали. То для нас було так, як гром серед ясного неба. Портрети військових героїв нашого часу встановили на площі Театральній в Ужгороді. Інсталяцію приурочили до Дня нагороди Збройних сил України. Ці всі чоловіки – ужгородці, і вони віддали найцінніше – життя. Заради мирного неба над Україною, заради усіх нас. Наші мешканці можуть прийти подивитися на наших героїв, які дали саме дорожче – це своє життя, за нашу перемогу, за наше мирне небо. Перехожі ужгородці зупинялися, аби вклонитися героям та подякувати їм. Ми їм дякуємо за все і те, що вони захищають нас, що у нас мирне небо, мирне життя. Але дуже жаль, що в такому віці і молоді пішли на той світ. Ну, перемога буде за нами. Перемоги – це факт. Тільки перемоги. Все буде добре у нас, все буде Україна. Ольга прийшла з квітами. Із 35 військових троє тут її добрі знайомі та один родич. Сергій пішов захищати в Україну ще в 2014 році. А в лютому знову пішов. Ну, дякую. І пам'ятаємо. Пам'ятати про всіх цих хлопців, котрі залишили, віддали найважливіше, що в них є. Тому що кожен з цих хлопців залишив когось тут. Залишив сім'ї, дітей, залишив свої роботи, залишили все своє життя і пішли туди для того, щоб ми могли далі жити. Ужгородці щиро вірять у перемогу України. Військовим у День свята бажають сил та здоров'я. Та вкотре твердять – герої не вмирають.